У муніципальному центрі Дозвілля свою культурну програму презентувала Коломийщина. Концерт, присвячений відзначенню 75-ї річниці з часу створення Української повстанської армії. Тематика виступів фольклорних колективів та ансамблів сягає історичної межі з часу козацької доби і до сьогодні. Танці та пісні, читання віршів та інші номери максимально відобразили події визвольної боротьби українського народу. В рамках концерту між міськими головами Коломиї та Івано-Франківська були підписані угоди про співпрацю на культурній та театральній ниві. Основна концепція побудови концерту – це були саме тематичне і передати дух і тему цієї естафети. Ми старалися залучити як в історичному плані побудову, розвиток українського війська від козацьких часів аж до сьогоднішніх днів. І тому що це є наша історія, це є одна єдина Україна соборна. Приємно, що багато молоді. Тому що якщо ми будемо пам'ятати нашу історію, значить, в нас буде майбутнє. Хочу подякувати і міському голові Коломиї, і начальнику управління культури міста Коломиї пані Уляні за їхню наснагу, за їхню працю, за розуміння. Ми передадемо естафету богородчанам, і на цьому коло естафети замикається.